А тепер до насправді важливих новин. Країна нарешті дізналась, хто вкрав Олега Винника у інших жінок. Вибачте, ми не змогли знайти фото Винника в інтернеті. Хто така Ніно і чи одружений Олег Винник? Негласний голова Пенсійного фонду України. Це все, що ми раніше знали про співака Олега Винника. Але хто насправді цей чоловік, через якого українські бабусі забувають приймати ліки? Журналісти ТСН провели своє розслідування. А ми, побачивши попит на сюжети про Винника, провели своє розслідування про розслідування. Ексклюзивні подробиці про чоловіка, якого називають феноменом нашої естради. Життя без жінок, він каже, не уявляє. Винник – жінки. У цій логічній схемі є проміжний етап. Гроші. Забираємо у жінок гроші і віддаємо Виннику. Винник купує матеріальні блага, наслідок – Винник не уявляє життя без жінок. Обручки не носить, а чи є кохана жінка, Олег Винник мовчить. Чого він мовчить? Він шпигун? Він пов'язаний з колишньою владою? Жінки ніколи не будуть слухати одруженого чоловіка, бо тоді зникає гіпотетична можливість з ним переспати. Збоченки. Так і що, є в нього дружина? І ТСН відкриває таємницю. Сценічне ім'я коханої співака Таюни. Вона його бек-вокалістка, поза сценою дружина. Шановне жіноцтво і частина чоловіцтва, звертаюся до вас. Винник одружений. Повторюю. Винник одружений. Але це ще не всі таємничі. Та ти, Вань, у вас немає? Було колись одна, це була моя перша любов. Заради однієї зробив тату, заради іншої скопіював її імідж. Моя літа. Хоча, здається, він просто настільки любить себе, що підібрав дружину схожу на себе самого. А його перше кохання – це він сам. І зробив він собі тату зі своїм же зображенням. Нам треба ще більше інформації про співака. Відчуваю, що правда вже десь близько. Ніно! Він сидів з нею, з одною портою. З Ніною до, цією, до, так? До. Це була моя перша любов, а потім вона й не знає про це до сих пір. А потім я зрозумів, що вона мене не любить і не розуміє взагалі, що я її люблю. Невже ви її та Ніно? Про якою Олег Винник написав пісню. Яка містерія! Просто змінити Ніна на Ніно і вважати, що вона не здогадається? Хочеш сховати? Ховай на найвиднішому місці. Ніна працює продавчиною і від камери ховається за прилавком. Бо, мовляв, продюсер Винника забороняє говорити. Я не хочу на старості гоча тюрму покласти. Олег вдало сховав Ніно і при чому у своїй пісні він нагадує їй, що постійно слідкує за нею. Лише подивіться на це! Олег – це Доріан Грей, а Ніно – це його картина. Після цього журналісти пішли у ліс шукати ту, кому співак присвятив пісню «Вовчиця», але поки вони не повернулися. А ми тим часом вирішили копнути ще глибше і дізнатися про Винника все. Ось шокуючий результат нашого розслідування. Ця фреска знаходиться у Флоренції та датована 15 століттям. Саме тут вперше ми натрапили на слід Олега Винника. Люди з рідного села давно знають про таємну сторону життя артиста, але на камеру мовчать, бо, як ви знаєте, не хочуть на старості років у тюрму попасти. Не треба бути журналістом, щоб зрозуміти, тут тхне сенсацією, і ми почали копати ще глибше. Наші джерела в селі передали фотографії Олега Винника з фронту. Це початок Першої світової війни. Олег співав для поранених. Його цілющий спів допоміг британським армійцям вставати з ліжок. Люди там з-під капельниць вставали із лікарняних ліжок. Ми зрозуміли, що йдеться не просто про співака, а про таємницю вічного життя. І відповідь на питання, хто такий Олег Винник, треба шукати у його піснях. І результати нас шокували. Возьми мене в свій плен. Нічого не нагадує, а так. Rape me, my friend. Rape me, візьми мене у свій полон. Smells like молода вовчиця. Все це ми вже чули раніше. У це важко повірити, але сумнівів майже немає. Олег Винник – це Курт Кобейн. У місцевому клубі бережуть і першу гітару співака.
почався оце, тримаючи в руках цю гітару. Ну що, у когось ще залишились сумніви? Кобейн вистрілив собі в голову з дробовика, мав померти і потрапити в пекло як самогубець, але не помер і потрапив до села на Черкащині під ім'ям Олег Винник. Пішов час і треба було чимось займатися. Залишки мозку підказали співаку, що у нього їх все ще достатньо для написання пісень для української естради. Так і з'явилися перші хіти. Ніно, віно, кіно. І поки в природі існують слова на «но», доміно, кімоно, вікно, зерно, пшоно, казино, рядно, руно, полотно, стегно, лайно, держкіно та лінія мажино, ці хіти ніколи не закінчаться.